Нещодавно у Мукачеві відкрилася МС-фітнес-студія «Hard Fit». Історія виникнення тренувань дуже цікава, адже спочатку її використовували для космонавтів, щоб їхні м'язи не атрофувалися у космосі, а пізніше систему занять почали використовувати у спорті. Воно дуже гарно стимулює роботу м'язів. Із 600 м'язів, які у нас взагалі є по цілому тілу, 636-500 із них працюють при ЄМС, при підключенні костюму ЄМС. Тренування відбувається у спеціальних костюмах, які спочатку змочуються водою для кращої прохідності електричних імпульсів. Протягом заняття, яке триває 30 хвилин, спалюється орієнтовно 600 кілокалорій. У ньому йде проводка, виходить отакий от роз'єм. Через спеціальний пристрій, зв'язуючи, передаємо дані з планшета на контролер. От, задаємо тут певні параметри. Параметри задаються до відчуття дискомфорту клієнта. Як каже тренер, за рахунок імпульсів відбувається скорочення м'язів і не потрібно навантажувати опорно-руховий апарат, працюючи з великою вагою, як це відбувається у спортзалі. Ми працюємо з вагою власного тіла і використовуємо мінімальний набір, такий як бодібари, як невеликі гантельки, TRX-петлі. Тобто ми не навантажуємо суглоби, не навантажуємо хребет, опорно-руховий апарат, зв'язки. Ми не навантажуємо їх в тій мірі, в якій навантажується при класичних тренуваннях в залі. Ці заняття будуть актуальними для всіх, починаючи із 14 років. Тренування допомагають не тільки коригувати фігуру, а ще й будуть дуже корисними для людей, які мають проблеми із хребтом або потребують реабілітації. Воно укріпляє м'язевий корсет навколо хребта і проблеми із спиною, якщо не зникають, то, скажімо так, стають суттєво меншими. Добре розробляти кінцівки після якихось травм. Після того, як людина тривалий час була в гіпсі, де кінцівка була малорухома або нерухома взагалі. Клієнтка студії та молода мама пані Еріка поділилася із нами своїми враженнями і результатами від занять, а також розвіяла деякі міфи про материнство і спорт. Ефект відчувається вже після першого тренування. Дуже швидко вималювався рельєф тіла, прес, я не знаю, біцеп, всі м'язи. На рахунок молока є такий розповсюджений міф, що ЄМС, наприклад, перешкоджає виникненню молока, молоко зникає. Ні, я годую груддю, просто тренер мені дає менші імпульси на грудні м'язи. Я вибрала для себе шлях ЄМС, тому що традиційний зал дуже давав мені велике навантаження на мої вени. У мене спадкове захворювання, варикозне розширення вен. ЄМС для мене став ніби такою паличкою-виручалочкою, тому що немає навантаження на суглоби, на ноги. Фітнес-студія відкрила свої двері за адресою Шандора Петки 1А. Тренери чекають на усіх охочих спробувати себе у чомусь новому з користю для здоров'я.